Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Эта тема необычная, она очень важная для каждой души, которая воплотилась в теле на земле. Очень важно и очень интересное исследование, к которым я пришла через десятки лет и хочу с вами этим поделиться. Что ж, начнем. В прошлом году я встретила одну знакомую женщину, которая прошла горнило войны в местах жестоких боев. Увидев меня, она тихонько подошла и обняла. «Я так благодарна вам за самую короткую молитву, которую вы меня научили пару лет назад. Я всегда молилась Господу и напевала вот эту молитву: «Я есмь тот, кто я есмь». И убедилась в том, что это молитва волшебная, и она всегда спасала меня. Снаряд, который летел в мою сторону, вдруг менял свое направление и взрывался в стороне от меня. Пули летели мимо, и я оставалась жива. Даже сейчас, во время бомбежек, взываю к Господу, нашему единому и всемогущему, как вы меня учили, и произношу такие слова: «Я есмь тот, кто я есмь». Вот эта короткая молитва пришла ко мне после более длинной молитвы, после смерти мамы. Смерть мамы как раз меня полностью перевернула и изменила. И эту молитву я получила в дар от Сергея Коновалова. Это доктор, который написал книги, серию книг, которые называются «Книга, которая лечит». И вот эта удивительная молитва звучит так: «Господи, сердце, отданное Тебе, отдаю только Тебе. Все силы мира не разорвут той нити, которая связывает и Тебя, и меня. Все силы враждебные отойдут и замрут в недвижности и бездействии перед любовью и силой моего сердца и Твоего. Да будет так. Аминь». Мне понадобилось где-то полгода для того, чтобы получить обратную связь от Господа. Я, как и все, была атеистом и до этого момента мало что во что верила, потому что видела разные религии, направления, и везде, всюду все был бизнес. Поэтому у меня было вот такое отношение. И тут вдруг золотой свет Господа стал лечить меня, помогал выходить из разных ситуаций целой и невредимой. И причем это ситуации были сложные, очень сложные, критические. Были такие ситуации, когда нужно было очень быстро реагировать. И я попросила единого всемогущего Господа и всю команду лучезарную дать мне короткую молитву, которую могу использовать в экстремальной ситуации, когда нужно просто быстро что-то сказать и соединиться с Господом. И я получила эту молитву. «Я есмь тот, кто я есмь». Это и есть вот эта самая короткая молитва. В ее эффективности я много раз сама убеждалась. За эту молитву получала и получаю благодарности от тех родных, близких, друзей, которые приняли ее и пользуются ею ежедневно, начиная и завершая свой день. Можно начинать и завершать, а можно просто напевать. Это легко и просто, она короткая, и настраиваешься на эту молитву, произносишь, и в этом золотом потоке света находишься. Я неспроста начала наше видео с рассказа о молитве. Молитва – это обращение к Первотворцу, которое призвано корректировать развивающуюся, хотя бы вот лично для себя, или же для государства, или для местности реальность. Мы молимся и просим Господа вмешаться в нашу судьбу, помочь нам, и верим, что Он обязательно услышит. В психологическом смысле, искренне обращаясь через молитву к Первотворцу, мы даем Господу своеобразную обратную связь на наше бытие, на нашу жизнь, на происходящие события. Если молитва правильная и искренняя из самого сердца, то она доходит до нашего Отца, Матери, Создателя, и она же меняет в какой-то мере и Его самого. И это так. Свидетельство этого
квантовая механика. Она объясняет, что наличие наблюдателя влияет на поведение частиц. И это точно так вот оно и происходит. История свидетельствует, что с далеких ветхозаветных времен Всевышний сам активно участвовал в судьбе отдельных людей и в судьбе всего человечества. Хотя бы вспомнить Атлантиду, Содом и Гоморру. Вот некоторые известные в истории события, когда пришлось самому Господу, самому Создателю вмешиваться в жизнь человечества. Ну и есть очень интересный сейчас видео, фильм «Бог богов» Махадев. Это просто уникальная история, как все в действительности происходит. И отзываются в сердце эти истории, этот фильм, поэтому это объяснение нужно смотреть, нужно изучать, нужно учиться. Ну, давайте вернемся к теме. Наш Господь, Творец человека по образу и подобию своему, как любой родитель, мама, папа, трепетно относится к своим творениям в человеческом облике. И он никогда не вмешивается без спроса в события на земле. Но если вот уже чересчур перешли границу, тогда только уже наказание идет. Причем просто стирается с земли вот это место, где может быть самоуничтожением человека. В разные эпохи у человека были свои способы связи с Творцом. В Сатья эпоху эта связь была постоянной. В это время существовала лишь одна религия. И эта религия была религией любви. И существовал лишь один язык, язык сердца, в котором и живет наш Первотворец. В 3 пара югу, в 2 пару югу связь с Творцом утрачивалась, и стали появляться религии. В Кали-юга их сильно много стало. И вот мы сейчас выходим из этой эпохи. Так вот, имеется на сегодняшний день 33 миллиона богов и полубогов. 33 миллиона. В одной только Японии есть 8 миллионов божеств, которым поклоняются жители далеких островов. В регионе, где проживает наша семья, на юге Украины, есть десятки религиозных ответвлений. Сообщество людей, которые объединяются для поклонения какому-то определенному богу, очень часто считают правильной только свою религию и только своего бога, и готовы за это даже уничтожать иноверцев. В действительности существует лишь один, единый, всемогущий, Всевышний Бог. Множественность религий выражает то, что единство Всевышнего все еще недостаточно раскрыто человеку. Да, Кали-юга закрывала это понимание, но мы сейчас имеем уникальную возможность все-таки с этим делом разобраться. Формирование религий произошло потому, что в каких-то сложных экстремальных ситуациях у человека появляется желание и готовность объединиться для того, чтобы разобраться и понять высшие законы существования, а не только исполнение традиций, правил в праздновании религиозных праздников. Вот это в Кали-югу просто было на первом месте. Здесь для Бога мало где оставалось места, и у кого оно оставалось, тот не занимался вот этими всеми традициями, точным соблюдением правил. Прошу вас, остановитесь, пожалуйста, на минутку и подумайте, достигаем ли мы Господа, выполняя определенные ритуалы, которые завершаются застольями с большим количеством разнообразных блюд и алкоголя. И не имеет значения, к какое религиозное общение мы относимся. Везде ритуалы, определенная пища в определенном порядке. А где же во всем этом место для Всевышнего? Нет религий правильных или неправильных, верных или неверных. Каждая религия – это своеобразная технология восстановления связи с Всевышним. Это один из путей возвращения человека к единому Первотворцу. Кали-юга этот путь извратила, уничтожила. И уничтожила вот этот союз человека с Богом. Во главе многих религий стоят те, кто использует
вот эти религии, эти направления для развязывания войн, для уничтожения иноверцев и для обогащения. Это самый крупный бизнес. Слава Богу Всевышнему, что выходим мы из этой темной Кали-юги. И теперь у нас одна задача – проснуться и перестать быть этой паствой, овцами, рабами. Ведь Всевышний создавал человека по образу и своему подобию. Не может он создавать рабов или овец, или тоже паству. Всевышний создавал человека по образу и своему подобию. Подумайте, пожалуйста, задумайтесь. Чтобы более доступно донести мысль сегодняшнего видео, прошу внимательно послушать меня о моем понимании единого Господа Всемогущего, единого Всевышнего. Будем говорить о том, что нам близко и понятно. Давайте вместе просто всмотримся в голубое небо и поищем там солнышко. Рано утром встает солнце, и весь день светит для всех людей на земле одинаково, даря жизнь всем. И не только людям, но и всему сущему на земле, растениям, деревьям, птицам, животным, паучкам и рыбкам в воде. Витаминные листики, ягоды, плоды – это солнечная, созидательная энергия солнца для всех без исключения людей. Понаблюдайте, как солнышко играет своими лучами, отражаясь в глади вод рек, озер, морей, океана. Как отражается оно в стеклах окон, в росе, в капельках дождя. Или как красиво искрятся в лучах солнца снежиночки. Загорая в летние дни на солнышке, мы, разные люди, разных стран, разных национальностей и разного вероисповедания, все одинаково заряжаемся одинаковой солнечной энергией, насыщаемся витамином D. Солнце – вот это ярчайший пример Всевышнего, единого Творца, которому абсолютно все равно, в какой вы стране живете, какому Богу вы молитесь, какие традиции и правила вы соблюдаете. Оно одинаково светит всем, только не все этот свет принимают. А все потому, что молитвы посылаются 33 миллионам богов. 33 миллионов, слушайтесь, богов есть, а не самому Первотворцу. Да и сами молитвы зачастую искажены, и их энергия направляется к разным эгрегорам вот этих богов, которые эту энергию вкусно хавают и ждут новых порций от спящих овец, рабов, от паствы. Как же восстановить связь с Всевышним и получить обратную эту важную связь с Ним? Истинные молитвы знали и возносили Первотворцу брамины, священники ведической цивилизации. Эти молитвы бережно хранились и передавались из поколения в поколение браминов и дошли до нашего времени в Индии. Эти молитвы на санскрите. Для того, чтобы изменить ситуацию, народ или его правители всегда обращались к святым людям, к браминам с просьбой проводить молебен. Определенный период вот этот молебен проводился для того, чтобы завершить войну, для того, чтобы выйти из очень сложной ситуации. Посмотрите, пожалуйста, на правителей разных стран сейчас. Это возможно каждому. Трудно представить, что кто-то из этих правителей отвлечется от этой игры по правилам Кали-юги, где главное – это деньги, как можно больше денег и власть. Что ж остается для народа, для людей простых? Остается надежда нас самих, на себя. Только надеемся на самих себя, на свой народ. И не имеет никакого значения, кто сейчас и в какой стране живет. При переходе из Кали-юги в Двапара-югу ни один человек на земле не останется в стороне по принципу «моя хата с краю». Карма достанет, если не пулей или снарядом, то природным катаклизмом, болезнью, другими чрезвычайными событиями. В будущее, в светлую эпоху, не пройдет ни один тот, кто будет сидеть по принципу где-то отсиживается, по принципу «моя хата с краю».
Поэтому не радуйтесь чужой беде, не пищите от радости, что брат или сестра сейчас в беде, не радуйтесь смерти родного человека, который своей смертью, это вообще в голове у меня не вкладывается, вот погибает человек, и вместо него в дом попадает автомобиль, шуба, деньги. Это вообще невообразимо. Как можно дойти до такого? Но это все наше испытание на человечность, на нашу божественность. Вот это очень важно понять. Мне повезло, я учусь в ведической академии Шрinaджи. Впервые встретилась с особым уважением и почитанием наставниками знаний. Любого студента почитают. Причем у нас студенты учатся с разных стран, с разным вероисповеданием. Люди относятся к разным религиям, ко всем одинаковое отношение, уважительное отношение. Именно студенты Академии обратились к основателю высшего учебного заведения Калакху Нираджану помочь остановить войну России против Украины. После встречи с браминами Индии Аллах принес нам благую, добрую весть. Брамины согласились провести молебен на санскрите за справедливый мир в течение 30 дней. И как очень важно, каждый, кто проголосует, будет участвовать, сможет участвовать в этом молебне. Кто, как не брамины, в едином порыве сможет обратиться за помощью к Всевышнему на языке, понятном ему, понятным браминам и всем людям. Вот этот язык, обратная связь, санскрит и особые молитвы будут звучать во время молебна. Что ж мы должны сделать? А мы должны важное принять решение. Почему я верю именно и Аллаху Нираджану, и браминам, святым людям в Индии? Брамины в Индии – настоящие связные с Господом. Я видела их и восхищаюсь их преданностью Всевышнему. У них важно только служение Господу и человечеству и земле. Просто одетые, небольшое количество еды из риса, овощей, фруктов, иногда и не едят вообще какие-то определенные периоды. Ни у одного из них нет мерседесов и других крутых иномарок. На них нет дорогостоящих ряс с навесистыми золотыми цепями и золотыми крестами. По просьбе студентов Академии не только из Украины, но и других стран святые люди Индии готовы 30 дней и ночей молиться за справедливый мир в Украине, а значит и за мир на всей земле. Как и Господь, так и священники, брамины не могут без спроса людей изменить ситуацию. Нужна только лишь просьба, голоса от 300 тысяч людей, чтобы брамины приступили к молебну. И никаких денег не нужно платить, ничего не нужно куда-то вносить. Кстати, под видео есть ссылка, где можно пройти и отдать свой голос за мир на земле. Только единая и понятная молитва брамина Всевышнему поможет изменить ситуацию на земле. И мы можем во время вот этого молебна, который будет длиться 30 дней, присоединиться и еще тоже свой голос, свою энергию своего сердца отправить Всевышнему, чтобы изменить ситуацию. И я сразу же отправила свой голос в копилку мира. А вы? Вы будете оставаться по принципу «моя хата с краю» или же тоже примите участие без каких-либо оговорок, без каких-либо правил, традиций, без каких-либо оплат. Просто попросить браминов провести этот уникальный, удивительный молебен. Это очень редкое явление в жизни истории человечества. Но вот это есть такая уникальная возможность. Сделайте свой вибір. Вибір за мир. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні у нас незвичне відео. Це дуже важливе відео, яке я прошу послухати
і додивитися до останньої секунди. Воно дуже важливе для кожного, для кожної душі в тілі людини, які зараз знаходяться на землі. Що ж, розпочнемо. У минулому році я зустріла одну знайому жінку, яка пройшла горнило війни в місцях жорстоких боїв. Побачивши мене, вона тихенько підійшла і обійняла мене. Сказала: «Я так вдячна вам за саму коротку молитву, якої ви навчили мене декілька років тому. Я завжди молилась Господу і співала про себе цю молитву «Я єсмь тот, хто я єсмь». І я тепер точно знаю, що ця молитва чарівна, і вона завжди спасала мене. Снаряди, бомби, які летіли в мою сторону, змінювали свій напрямок і вибухали далеко від мене. Кулі також летіли повз, і я залишалася завжди живою. Навіть зараз, під час повітряної тривоги, звертаюсь до Всевишнього, до Єдиного, говорячи «Я єсмь тот, хто я єсмь». Ця коротка молитва прийшла до мене після такої більш довгої молитви. Довша молитва після смерті моєї мами прийшла до мене. Її я отримала в дар від лікаря Сергія Коновалова з його книги «Книга, которая лечит». Ось ця цілюща, унікальна молитва. На жаль, українською мовою я не буду перекладати, тому що може змінитися смисл. І я її вже знаю на пам'ять. В кожній клітині ця молитва в мене знаходиться російською мовою. Що ж, ми розуміємо ці слова і послухайте, що звучало у моєму серці. «Господи, сердце, отданное Тебе, отдает только Тебе. Все силы мира не разорвут той нити, которая связывает и Тебя, и меня. Все силы враждебные отойдут и замрут в недвижности и бездействии перед любовью и силой моего сердца и Твоего. Да будет так. Аминь». Півроку я читала цю молитву вранці та ввечері, і інколи просто, коли була десь в автобусі чи рухалась, і в мене був час, я про себе її співала. І тільки через півроку я отримала зворотній зв'язок від Господа. Один із днів я побачила золоте, тепле світло, яке стало потім для мене таким дуже важливим в житті. Воно мене стало лікувати, допомагати виходити живою та здоровою зі складних ситуацій. Ситуації були дуже різні. Були такі ситуації, що треба було дуже швидко реагувати. І я попросила Господа дати мені коротку молитву, яку я зможу швидко використовувати в екстремальних ситуаціях. І я її отримала. Це і є дуже коротка, але ефективна молитва. «Я єсмь тот, хто я єсмь». Дуже багато раз я використовувала і до цього часу вранці починаю день саме з цих слів «Я єсмь тот, хто я єсмь». Нею я і поділилася, і ділюся з рідними, близькими, друзями. І вона допомагає абсолютно всім. Я не просто так розпочала це відео з розповіді про чудотворну, дуже коротку молитву. Що таке молитва? Молитва – це звернення до першого Творця, до батька-матері, яка покликана коригувати реальність і втрутитися в цю реальність. Ми молимося і просимо Господа втрутитися в нашу долю, допомогти нам. І віримо, що батько завжди нас почує, батько-мати. До речі, в психологічному сенсі від усього серця, звертаючись до батька-матері через молитву, ми надаємо Господу своєрідний зворотній зв'язок на наше буття, на події, які відбуваються з нами, в яких ми беремо участь. Якщо молитва вірна та щира від всього серця, то вона доходить до нашого батька-матері, і вона навіть в якійсь мірі змінює самого нашого Господа. І це так. Свідок цього факту – квантова механіка. Зараз всі про це знають. Так от, квантова механіка пояснює молитву людини до Господа так. Наявність спостерігача впливає на поведінку часток. Історія давніх давен і давніх часів є свідком того, що ще
з давніх еонів, років Всевишній сам брав участь у долях окремих людей та в долі людства. Досить згадати Атлантиду, Содом і Гомору. Тут уже люди перейшли той кордон, який уже просто йшов і вів до самознищення. Тому нашому Богу, Господу Всевишньому, прийшлось втрутитися. Наш батько-мати Творець створив людину за своїм образом та подобою. І як будь-який батько-мати трепетно, з любов'ю відноситься до свого творіння в людському тілі. Він ніколи не втручається без запиту в події на землі. В різні епохи у людини були свої способи зв'язку з Господом. В Сатя-югу цей зв'язок був постійним. В той час існувала лише одна релігія – релігія любові, божественної любові. Існувала тільки одна мова – мова серця, в якому жив Всевишній. В два пара югу цей зв'язок потроху зникав. Тому стали з'являтися релігії. В Калі-югу, залізну та темну епоху, із якої ми поступово важко, але виходимо, вже було 33 мільйони богів та напівбогів. Тільки в одній Японії 8 мільйонів божеств, яким поклоняються жителі далеких квітучих островів. В регіоні, де проживає наша сім'я на півдні України, діють з десяток різних релігій та їх відгалужень. Майже всі ці групи людей певної релігії вважають правильним тільки свого Бога, у якого є своє ім'я, та вірною тільки свою релігію. Реально же є єдиний, всемогутній, Всевишній Творець Бог. Багаточисельність релігій висловлює той факт, що єдність Всевишнього все ще недостатньо розкрилася людині, і ми на шляху цьому. І видно, що вихід із Калі-юги саме цей шлях, який дозволить нам розкрити оцю дуже важливу єдність. Формування релігій виникало в певних складних екстремальних ситуаціях. Люди хотіли зрозуміти вищі закони існування і зрозуміти, як їх можна використовувати на благо світотворення, на благо землі, на особисте благо. Вони об'єднувались у цьому бажанні пізнати Творця і як з ним можна співпрацювати. Дуже хотілося співпрацювати, а не тільки виконувати певні традиції, правила в релігійні свята, придумані священиками. Давайте зупинимося на хвилиночку і подумаємо, чи чує нас Всевишній в той час, коли ми виконуємо певні ритуали, які завжди чомусь завершаються застіллями з великою кількістю їжі та алкоголю. Там, мабуть, до кінця застілля вже і не згадують, що це таке, і що за свято, і про Господа Бога взагалі не згадують. І немає значення, до якої релігійної організації ми відносимося. Будь-де ритуали, їжа в певному порядку. Оце саме головне для людини зараз. А де ж у цьому місце для Всевишнього? Ви скажете, що священики читають молитви, які, до речі, часто на незрозумілій мові звучать. Ми ніби повторюємо за ними молитву, а де той прямий зв'язок з Господом нашим? Дуже багато людей вже його давно втратили. Я сьогодні не говорю про правильні релігії, чи неправильні, вірні чи невірні. Кожна релігія має право на життя. Кожна релігія – це своєрідна технологія відновлення зв'язку з Всевишнім. Це один з шляхів, способів повернення людини до єдиного першотворця. Калі-юга цей шлях спаплюжила, знищила цей зв'язок людини з єдиним Творцем. На чолі багатьох релігій стоять ті, хто розв'язують все нові та нові війни для знищення іноверців, так вони називають. І ці релігії тільки існують для того, щоб розвивати бізнес, гроші і більше нічого. Слава Богу Всевишньому, що нарешті виходимо з темної Калі-юги. І тепер у нас одна задача – проснутися та перестати бути паствою, вівцями, рабами, як називають в деяких храмах нас
тих, хто приходить в ці храми. Всевишній, зрозумійте, Всевишній створював людину за своїм образом та вподобою, а не для того, щоб були вівцями, паствою чи рабами. Щоб більш доступно донести головну думку цього відео, прошу уважно зараз послухати моє бачення Господа єдиного, всемогучого, єдиного Всевишнього. Давайте розглянемо дуже просту і знайому ситуацію для кожного. Давайте разом подивимося на блакитне небо і пошукаємо там сонечко. Рано вранці просипається сонечко і весь день світить однаково для всіх людей на землі. Для великих народів, для малих племен, для дуже маленької кількості якихось племен далеких в Африці, в джунглях. Для кожного воно світить однаково, даруючи всім життя. І не тільки людям, але й всьому сущому на землі. Тобто всім рослинам, деревам, птахам, тваринам, павучкам та рибкам у воді. Вітамінні листочки, ягідки, плоди – це і є сонячна, життєдайна енергія сонця для всіх, без виключення людей. А попробуйте спостерігати за тим, як сонечко грає своїми промінчиками, відбиваючись у дзеркалі води, рік, озер, моря, океану, в склі вікон, в росі, в краплинках дощу. А як гарно сяють сніжинки в промінчиках сонця. Загораючи в літні дні на сонечку, ми, люди з різних країн, з континентів, отримуємо однаковий заряд енергії сонця, набираючись вітаміну Д. Зараз так популярно говорити вітамін Д. Сонце – це яскравий приклад Всевишнього єдиного Творця, якому абсолютно однаково, в якій країні хто живе, якому Богу з 33 мільйонів богів ви молитесь, які традиції та правила ви дотримуєтеся. Сонце однаково світить всім та всьому. Тільки не всі ці світило сприймають, не всі ці світло однаково сприймають. І все тому, що молитви посилаються 30 мільйонам богів, а не самому єдиному першотворцю. Та й самі молитви дуже часто спотворені і незрозумілі. Їх енергія направляється не до Всевишнього, а до різних егрегорів, до цих 33 мільйонів богів, які дуже полюбляють цю смачну нашу енергію молитви і з'їдають їх повністю, і знову чекають все нових і нових порцій енергії наших сердець, наших молитв людей. Як називають вони цих людей – паства, раби та вівці. Як же відновити зворотній зв'язок з Всевишнім і отримувати цей зворотній зв'язок? Істинні енергетично сильні молитви знали і знають, і з ними зверталися до першотворця браміни, справжні священики ведичної цивілізації. Ці молитви зберігалися і передавались покоління до покоління сім'ями брамінів в Індії і дійшли до нашого часу. Ці молитви саме на мові санскриту, на першій мові спілкування людини і Бога. Для того, щоб змінити критичну ситуацію, народ та його керівники країн, племен завжди зверталися до святих людей, до брамінів з проханням провести молебен для завершення якоїсь війни, для виходу зі складної ситуації. Подивіться на теперішніх керівників країн. Це є можливість у кожного побачити в інтернеті. Їх же, цих керівників, нічим не відтянеш від гри епохи Калі-юги. Всі хочуть владу та грошей. Що залишається народам? Що залишається простим людям? Можна надіятися тільки на самих себе. І немає значення, хто в якій країні живе, якої національності. При переході з Калі-юги в нову епоху ні одна людина, абсолютно ні одна людина на землі не залишиться в стороні по принципу «моя хата з краю».
Карма дістане абсолютно кожного і кожну, якщо не кулею, то бомбою, або ж природними катаклізмами, здоров'ям, іншими надзвичайними ситуаціями та подіями. Тому ніколи не радуйтесь чужій біді. Не танцюйте від радості, що брат чи сестра зараз у біді. Не радуйтесь смерті рідної людини, завдяки смерті якої в будинок приходять гроші, автомобілі і навіть шуби. Всі ці ситуації – екзамен для нас, для людей, на людяність, на нашу божественність від Всевишнього. Зараз я вчуся у Ведичній академії Шрі-Наджі. І вперше я тут зустріла неймовірне відношення наставників знань до студентів з різних країн, з різними релігіями, з різним віросповідуванням. До кожного однакове відношення, повага і ще раз повага. І саме студенти академії звернулися до засновника академії Алакха Ніранджана з проханням знайти спосіб зупинити війну Росії в Україні. Алакх Ніранджан зустрівся з брамінами Індії, щоб отримати відповідь на запит студентів. Благу вість приніс наш наставник знань. Десятки брамінів дали згоду без будь-яких коштів і умов провести молебен протягом 30 днів для того, щоб настав мир в Україні, справедливий мир. Молебен до Всевишнього в одному пориві десятків священиків з Індії буде проведений на мові санскриту, яка була першою, була дана людині на землі для прямого спілкування з Господом. Браміни в Індії – це справжні зв'язківці з Господом. Я була в Індії і бачила цих людей, і захоплююсь їх відданістю і вірністю Всевишньому. Для них важливо тільки служіння Господу, і людям, і землі. Одяг у них простий, невелика кількість їжі з рису та овочів і фруктів, а деякі дні вони зовсім нічого не їдять. Ні одного із браманів немає мерседесів та інших новітніх автомобілів. На них не висять дорогущі ряси та важкі золоті хрести на золотих ланцюгах. На прохання студентів академії, до речі, не тільки з України. Так от, браміни, святі люди Індії готові 30 днів та ночей молитися за справедливий мир в Україні, а значить і за мир на всій планеті Земля. Як і Господь, так і священики не можуть без згоди людей змінювати ситуацію. Їм необхідно, щоб 300 тисяч людей підтвердили через голосування, що саме це прохання потрібно передати в молитвах Всевишньому по прямому зворотньому зв'язку. Тому необхідно проголосувати, щоб не було різних ботів і різних неприємних речей, коли хтось може вмішатися, якась сила із цих 33 богів, якій буде дуже не подобатися, що буде прямий зв'язок з Всевишнім. Тому, будь ласка, під відео є посилання на молебен, і де можна віддати свій голос за мир на землі, де можна проголосувати. Тільки єдина та зрозуміла молитва до Всевишнього, яку будуть передавати десятки браманів Індії, зможуть змінити кардинальну ситуацію на планеті. І кожен з нас, хто проголосує, обов'язково зможе брати участь навіть в прямому зв'язку, брати участь у цьому молебені. Це унікальна річ, унікальна подія, якої ще, мабуть, не було на землі до цього часу. Я вже відправила свій голос в скарбничку миру на землі. А ви? Чи ви залишитеся моя хата з краю і будете подивлятися і чекати свого виконання кармічного уроку, чи ви теж станете на сторону миру і теж станете на захист нашої землі, яка дуже-дуже зараз важко себе почуває, і в муках вона плаче і просить всіх людей стати на шлях миру.